На якому рівні відносно підвіконня краще встановлювати радіатори? Немає от прямо сказати так, що от нормується тільки так і не як, але є все ж таки рекомендації. Рекомендація – це відстань біля 10 сантиметрів. В житті дійсно іноді буває так, що радіатор встановлюється з порушенням. І ось тут давайте про вибір. В нас є підвіконня, місце встановки радіатору. Тобто, наприклад, радіатор 40-ка, 400 мм, а загальний розмір в нас, наприклад, тут буде 550. Так от, як його встановити? Я вам можу дати рекомендацію, якщо ви не можете витримати от цієї рекомендації 100 мм ось тут і 100 мм ось тут, то я вам все ж таки порекомендую пожертвувати низом. Ось цією цифрою. Чому? Тому що радіатор, він зазвичай тут гарячіше, тут трошки прохолодніше, тут ще прохолодніше. Але він може підхопити повітря із цієї відмітки, із цієї відмітки. А от для того, щоб гаряче повітря мало більш вільний вихід, йому треба більше місця над підвіконням. Зрозуміло? Тому, якщо ви не можете витримати 10 см знизу, 10 см зверху, то хоча б постарайтеся витримати та, що вище, для того, щоб повітря краще виходило. Тому що навіть із-за от цього виступаючого підвіконня радіатор вже втрачає 30% ефективності. Ну і потім ви ж можете зробити як? Перейти, наприклад, з 40-ки на 30-ку. Тобто зробити радіатор нижче, але довшим. Або вибрати моделі, де й більше ребер. Для того, щоб тепловіддача була на тому ж рівні, як і в проєкті. Зараз є різні радіатори, різні производителі, тому вибір є. Ну, зараз війна, то може і не такий багатий вибір, але до війни вибір був дуже-дуже великим. Тому можна піти і таким шляхом, тобто зменшити висоту радіатору, збільшивши його довжину, якщо є така можливість. Або зробити замість одного два радіатори, наприклад. Це теж може бути.